Я хотіла би почати із війни на Сході. Ви знаєте, що Німеччина була одним з незмінних партнерів України у спробах подолати виклик війни і покласти їй край у форматі Нормандської четвірки, а також активно долучалася до Мінського процесу. І, чесно кажучи, для мене це особисте питання. Я була тут, коли Росія здійснила агресію та завоювала частину території України, і я б нічого не хотіла більше, аніж побачити завершення цієї війни, щоб Україна знову стала спокійною державою на благо українців і усієї країни. Ми збираємося продовжувати докладати зусилля у 2021 році, так само, як ми це робили в 2020 році. Це непростий шлях, сповнений розчарувань. Як ми бачили, нам не вдалося досягти імплементації деяких рішень Паризького саміту. Було відкрито два нові КПВВ з українського боку, але, на жаль, вони не відкрилися з іншого боку. І це ті питання, над якими ми маємо працювати. Але, зрештою, весь цей процес залежить від політичної волі росіян. І чи захочуть вони закінчити війну? Наразі ми не бачимо такої політичної волі. Але ми, Німеччина, будемо продовжувати робити невеличкі кроки, те, що буде можливо, в основному для того, щоб мінімізувати гуманітарні наслідки на Сході, і зрештою для того, щоб покласти край цій війні. Це один аспект нашої співпраці. Другий аспект. Я бачу, що тут я єдина представниця держави-члена ЄС з усіх трьох послів. Отже, Німеччина та ЄС будуть продовжувати надавати всебічну підтримку процесу реформ в Україні. Німеччина вже інвестувала 1,8 мільярди євро у співпрацю з Україною з 2014 року. І всі ці зусилля націлені на те, щоб зробити Україну успішнішою та процвітаючою країною. І ми будемо продовжувати це робити. Я хотіла би сказати про два моменти. По-перше, це процес децентралізації, який, мені здається, в цьому році вдалося довести до певних проміжних результатів, коли було завершено об'єднання усіх громад. А зараз вкрай важливо, щоб ми відобразили ці досягнення, що були забезпечені в Конституції, відповідно до принципів Європейської хартії місцевого самоврядування, щоб громади мали стале фінансування, яке вони зможуть використовувати в довгостроковій перспективі для того, щоб реалізовувати пріоритети для своїх громадян. Інше питання, про яке ви вже сказали, це конституційна криза. Це повертає мене до судової реформи, до цієї теми. Я бачу певні шанси в ситуації конституційної кризи, тому що раптом усі почали говорити про необхідні судові реформи. Я вже про це говорила, і я думаю, що це друга реформа, яка фундаментально змінить Україну разом з процесом децентралізації і зробить її успішнішою країною. Ви бачите, що я вічна оптимістка. 2021 рік не буде простим ні для України, ані для ЄС. Ми всі маємо свої проблеми. Але я думаю, що разом ми зможемо подолати ці виклики, і Німеччина безумовно стоятиме на боці України.